Помаранчева зона, карантин та вакцини. Статистика не тішить. 80 питань та 4 години. Обласні депутати працювали, правда, не всі. Реконструкція дороги, великий проект. Будинок для літніх, життя тих, кому за. Новий шкільний простір, освіта, що розвиває. Закарпатська чемпіонка та хто покорює вершини. Також в передень весни про закарпатську красу, про харчування школярів, реконструкцію вокзалу в Виноградові, про стилістичні суперечки на сесії Мукачівської районної ради та про звернення до ужгородських депутатів, питання протестів і тарифів. Про ситуацію з захворюваністю, ну і лікарі закликають закарпатців. Візьміться за розум, медицина на межі. Про це все та більше дивіться в деталях у суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».